стоїмо вже більше години, чекаємо, щоб отримати трошечки гарячої води. Щоб можна було хоч що-небудь приготувати гарячого для своєї сім'ї, для дітей. Ми працюємо з 7 годин ранку. Скільки літрів? Літрів вже, мабуть, 200 тільки тут видали. Так, в нас по місту ще є 3 локації. Стараємося, щоб безперебійно була вода. Саме на цій локації є 2 генератора і 2 буржуйки. Це вже в мене третя точка, де я заряджаю. Спочатку в одному місці заряджала, забрали, потім в другому, а тепер прийшла до торгового. З хлібом дуже тяжко, тому що не всі хлібзаводи працюють. Привезли дуже трошки сьогодні, буквально за 20 хвилин забрали. І воду шукають, воду розібрали також всю. Зараз всі люди стоять за водою. Організований більш-менш по місту такий. Підвозять воду сюди, біля торгового, по різних мікрорайонах. Зараз на даний момент просто машини немає, вона поїхала перезаправлятися. Ситуація, як по всіх містах України зараз. Добре, що в нас є такі буржуйки, що нас на сьогоднішній день забезпечили. Ми своїми силами поставили ще мангал, теж готуємо, підігріваємо. Ми плануємо зробити чай для всіх, і в нашій групі ОСББ будемо зараз писати, що чай готовий, щоб підходили, брали і пригощалися. Діти вже їдять за столом, тут варилися пельмені, супчик вариться, і ми зараз пішли за рибою, нам пообіцяли, що зараз буде юшка рибна. Ми ліпимо вареники хлопцям на схід і передаємо. В п'ятницю ми зліпили більше 2000 вареників. Така склалася ситуація в місті, що, по-перше, їх немає зараз де зберігати, по-друге, є нагальна потреба. Тому ми ці вареники, які ми наліпили в п'ятницю, вони свіжі, смачні, ми зараз роздаємо людям. У нас всі плити, все на електроенергії. Зараз немає в нас світла, тому ми не можемо ні приготувати їсти, ні нагріти води. Прийшла, щоб взяти вареників для своєї дитини і для себе. Наше місто досить уязвиме в плані саме електроенергії, тому що у нас все практично на електроенергії. У нас немає ні газу, ні якихось інших видів опалення. У нас була спроба вже о 18-й годині в суботу надати електроенергію, але не витримала напруги мережа, відключилися. Той самий зв'язок м'яс підняли, це дуже добре, тому що ми були повністю без зв'язку. Будуть поетапно включати по три будинки для того, щоб не перевантажувати мережу.